Черкаським студентам підвищать стипендії. Напередодні Кабмін ухвалив рішення підняти виплати на 18%. Про це пише урядовий портал. Отримувати додаткові кошти студенти почнуть уже цього місяця. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман зазначив, таке рішення ухвалили, аби підтримати українських студентів. Варіанти втілення стипендіального росту розглядали і раніше, однак ресурс знайшли лише нині. Підвищать же стипендії як академічні, так і соціальні.